Друзячки, робив я свої сокири, сокири ковуни, і Віка мене позвала на обід. Каже, йди сюди на обід, я тут розтопила. Коротше, тут у нас в кухні тепло, хорошо, уютно. Я побіг, покупався, порадівся і прийшов до неї на обід. Зараз вам покажу, що я їм. Ну, так, якийсь там обичний день, от що я їм, як я їм. І також, поки тут, бачите, топиться. Віка наварила борщу. Ось борщ. І також ж тушонка. Ось як робиться тушонка. Бачите, тушонка одне м'ясо. Просто воно в чавуні довго тушиться, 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 і тоді вона отофасує по банкам. Зараз показую, яка тушонка. Давайте покажу. Все робиться наша тушонка в чавунах. І на дровах. Тому що ми вдома не робимо. Ілі в кухні, ілі ще одна є з кухні. Так, Вік, що ми? Уже сідати їсти чи показати, що ти понаготавлював? Показувати, що ти понаготавлював. Дивіться. Віка багато всього наготовила, вже мені насипала, зараз будемо їсти. Во-первых, що в нас зараз є? Це осталось. Ось як ми різали крайнього, осталося сало, не товсте. Ну таке, міліметрів 20, де 30, ну таке, коротше. Саме моє любиме сало. Так що кому треба, теж зразу дзвоніть, заказуйте. По чому це, Вік, час? 120 гривень. 120 гривень, отаке сало. Покажи, яке. І люди якраз ж подивляться, і кому яке треба, будуть вибирати. Так, дивіться, так же є. Зараз буду показувати, як я їм сало з часником, бо багато, а як його їсти, а як його воно готове. Зараз я все подробно розкажу. Сало з часником. Це воно тільки-тільки ось свіжак усе. Сало з часником. Запах. Запах вкусного свіжого сала з часником. Зараз будемо пробувати. Сало з часником. 200 гривень літрове відро. От штуки. Одна штука літрового відра 200 гривень. Тушонка. Тоже Віка наробила тушонки. Оце ж тушонка в чавуні я показував. Потім вона це все фасує по таким літровим відрам. І літрове відро тушонки 200 гривень. А слюна котиться. Зараз вже їсти треба сідати. Тоже буду пробувати. Попробуємо. Ну, покажу вам просто, як воно виглядає, як його їсти. Тушонка стоїть 200 гривень. Банка. І тушонка, і сало 200 гривень. Буковка С. Смалець. Сніг. Як сльоза мамонта. Бачите, яке? Біле-біле. Тоже запах є, но не таке, як сало з часником. Смалець, одне літрове відро, 70 гривень. Це все, зараз я вам показую, і сьогодні ви будете це відео дивитися, воно все є в наявності. Тому не затягуйте, не роздумуйте, зразу набирайте, завтра поїдемо робити вам відправки. Ну а сало ми сказали, 120 гривень. Так, і того, що Віка зробила? Нарізала мені сало по 120 гривень, цибульки, ну, обична цибуля, вінегрет із квасолей, так, салат мій любимий, це ми таке на Новий год робимо, ну, буває рідко так, це. Салат із свинячих сердець, ну, мені подобається такий салат. Ну, сало з чесноком і тушонка, і борщ. Поїхали, погнали. Так, столочку підняти вище, бо дуже низько сидю. Отак, мікрофон, бо буду чавкати, скажу, чи свиней годуєш. Воно ж як біля горла буде все чути. Отак буде нормально. Так, ось борщ у нас. Отакий простенький борщ, отак все, бо чого я кажу, що я їм, бо
Я бывал покажу в холодильник, у нас там тушенка, или там сало с чесноком, или шашлык завакумированный, там ребра вакумированные, стейки вакумированные. И люди, от мені багато хто пише, що типа, що ви нормальну їду не їсте, тільки отаке. І я ж покажу, що я їм і нормальну їду, в основному нормальну. Ну, то есть, обычно, такую повседневную. Борщ, каша, там, макароны, винегрет. Це сметана. Берем сметану у борщ, а так, розмішуємо. Небагато. А так. Закриваємо сметану. А сало солене, ти підсалювала, Вік? Підсалювала. Спочатку кусок сала, щоб підсалювала. Хліб. І борщиком трошки його все намочити. Отак. Ну. Тепер цибульки кусочок. У соль макаємо. І борщом поліруємо. Отак. Борщ дуже вкусний. Ну, Віка взагалі хорошо готує борщі. Вона борщ робить ну, просто класно. І пробую салат мій любимий із серця. А, кстати, серця є. Скільки штук? Я не знаю, може, десятка, 15. Багато. Салат із серця. У нас входить серце, потім Віка замачує, маринує цибулю із уксусом, да? Ну, мариновано. Майонез. Майонез я вам показував, як ми робимо домашній. Відео є. Дуже вкусно, не знаю, за що хватати. Вінегрет із квасолій. Як я думаю, так кожен день свадьба, да? Угу. Віка вдома вже зі мною скоро буде 3 роки. Вона не сиділа, як там пишуть, а де вона була, сиділа. Ні, вона була в магазині, робила. І з утра до вечора. Приходила тільки вечором, 7 часу вечора. А я ж сам тут гостем управлявся, там, те-се. Вона вечором приходить там, щось приготове там і їмо. Тобто їв, ну, я їв неправильно, тільки вечором пізно. Один раз наїдався вечором і все. І так вже спрашували, як їсти сало з чесноком. От так відкриваєте. Давай ложку, бо я ж банку всю вимажу. Та давай вимочу. Ось воно вам приходить в такому состоянии. Ви берете кусочок хліба. Ну це я начати не буду, я другий намажу. Отак. Ось отак воно. А ну Вік ближче покажу саму баночку. Ось отаке воно, бачите? Ось. Ну, воно ж свіже буде. Да, воно свіже, вам буде чуть-чуть воно тугіше, бо воно ж застивше буде. Це ж свіже, а так ми поставимо його ще в холодильник. І підсалювати не треба, ну там по вкусу, ну взагалі не треба підсалювати. Все, отакі міні-бутербродик у вас будуть. До борща, до каші, до макарон. І все, і ви його їсте. Як получаєте, ви в той же день можете його вже їсти. Або вечором, як буде відео. Або вечором, як відео будете дивитися моє, оце відео включите, як купите, і намазали, і дивіться, і їжте. Так, і все, пробуємо. Настояще сало з чесником, ой, настояще сало ось таке. Тільки не треба жувати, воно вже з чесником перекручене, з зеленню, з усіма
необхідними інгредієнтами. Ну так. І все, ви їсте і борщ. Можете, як я, ще цибулю. Ну це такі вже настоящі мужики, биті. Красота. Ну, звісно, так не кожен день, не подумайте, що у нас кожен день куча всього. Ні, буває скромненько. Це Віка тут просто розтопила. У мене, кстати, там теж топиться у майстерні. Вона розтопила і отож робить тушонку. І тут аж тепло. Вона каже, давай, щоб в хату не йти. Тут і оце ж позвала сюди мене на обід. Ну і каже, покажи, що є найбільше. Можна ще навіть сало намазати чесником. І тушонку потім. Зараз я давай доїм кусок сала з чесником. Ой, хліб по-хороше, бомбезно. І це сало, ну, хороше. Ну, це ще краще. Ну, це хто на любителя. Якщо його, звісно, є, кажуть, що от мене там не воспринимає желудок чесник. Мене теж, я якщо його багато наївся, мені тоді аж погано, і вода п'ється, і, ну, так, і тяжесть чувствую, якщо багато. А якщо не багато, ось як я, штук 4-5 таких бутербродів, нічого не буде совершенно. А якщо переїдати, да. Сало треба їсти кожен день. От сало не поправляється. От я їм сало кожнісінький день. І ви, наоборот, мені пишете, ти похудав, ти худаєш. Ну, я і дійсно, за останні, якщо взяти 2 роки, та більше, 2.5 роки десь, я похудав почти на 30 кілограм. Ну, 25-27, отак. Ну, почти на 30 кілограм. Чого я похудав? Я їм сало з часником, їм оцю тушонку, їм... Білий хліб. Їм білий хліб, так. Да. Ну, їм правильно їм. Я вже вечором, як раніше, Віка приходила з роботи, налупився і лягаю дихати. Понятно, що сильно так не похудеш. А так я їм правильно, в обід поїв. Вечором щось, щось там скромненько і все. Я вже так привик, такий образ житті. І саме головне, чого я так похудав, розказую вам секрет. Я, ну, мабуть, більше 2 роки, та оце ж так і є, 2.5 роки, буде скоро 3, як ми не їмо сахар. У нас кофе без сахара, чай без сахара, все без сахара. Поначалу, перший год, ми взагалі не їли ні сахар, ні торти, ні пирожено, ні де нічого. Де содержиться сахар? Не їли. А зараз вже я і торти, буває, купляємо їм. Рідко, ну, воно вже не так хочеться. Ну, вначалі, як відказались від сахара, було дуже важко. Аж прям, як в наркоманії ломки, хотіло, зайду в магазин, ті печенюшки, всякі красиві такі пирожені, так все хотілося, так, іменно сахара хотілося. І все-все перетерпіли. І потім, що я по собі замітив, у мене стало багато енергії. Мене надовго хватає, іменно, допустим, з утра до вечора я можу бути в движенні, щось робити, щось там, те. Більш ясно я став думати. Ну, от прям мислі такі. Набагато мудріші, всякі ідеї, там те все. Енергії більше, отак. Більше енергії. Так що так. То спрашували, типу, як ти похудав? Я ж не то, що там. Я худаю, а сам на місці. Ні. Ну, подивіться старі ролики, шарик такий був. І я худаю, ну їм сало з часником, тушонку, сельця, білий хліб. Ну, все, як і ви їм, так само. А зараз вже, звісно, дозволяю собі там і тортик коли-неколи з'їсти, ну, воно вже не дає нічого.
Раніше я щось починаю робити, там, допустим, дроблю, тягаю мішки туди-сюди, швидко в мене задишка була, там, фу, замарився, і усталость дуже швидко була. От там став, щось, і давлення почало з'являтися. Щось там нагинається, мішки, це все, фу, важко. Зараз у мене такого немає, я зараз як живчик, бух, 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 тима мішками, те, все. Взагалі, друге, ну, друга, другий образ життя, взагалі по-другому став, типу, як жити. Ну, це я розказую, як у мене, а там же ж ви кожен просто спрашував, як ти похудав. Ну, ото так. Зараз будемо пробувати тушенку, доїмо. Сало з часником. Бомба. Ти збитий м'яса і давлення було б постійно. У нас і збиточні кілограми, і давлення. Я вже почав пити таблетки, бо сьогодні время, як то повний був, таблетки від давлення почав пити. Почти кожен день давлення було. І ото щось мені прийшло в голову, я кажу їх, так і так. Ні, я сам почав пити кофе там, по утрам без сахара, цілий день там, нічого такого, де сахар не їм. І Віка за мною почала повторити. Десь через місяць, так? Через два місяці, просто два місяці вона на мене дивилася, а потім теж так само. І ми вже привикли, якби, вже можна їсти, що хоче, вже воно не поправилося. Ну, воно вже не хочеться. Воно вже робимо комусь, допустимо, прийшли там хтось. Кофе, так, на сахар ж постійно нема. Ну ми там держимо баночку, хто прийде, там сахар чи чай із сахаром п'є. Кофе чи чай. І буває, перепутаєш чашку і собі, і з сахаром возьмеш. Так я вам скажу, воно таке противне. І міняється, саме головне, що я замітив по собі, вкусові рецептори. Те, що раніше мені казалось безвкусним, воно стало вкусним. Яблуко їсиш, друге, допустимо, там, вкус другий, щось їсиш, взагалі друге, воно все помінялось. Ну, постепенно. Перші 2-3 місяці буде важко. А потім вас не заставиш випити чай з сахаром. Пробуємо тяжову артилерію, тушонку. Тушонка застивша. І треба ж все це їсти, і те треба їсти. Коротше, всього багато, я так і аж розтєрююся. Ну, я вам, мені саме головне вам показати, як сало з часником, що його зразу треба їсти. І тушонку теж зразу. Тушонку в основному беруть, додають в макарони. От наварив макарон, кинув тушонку, все, макарони по-флотськи. В любу кашу, просто навіть от борщ я можу кинути ложку, все. Ну, все, і ось просто на хліб, показую як. Тушонка. Тушонка, ви бачите, вона не кусками, як тушонка є обично в банках у автоклаві. А тушонка у нас отака, типу, як вона не то, що не подріблена, ну отакими кусочками, нездоровими. Що її можна намазати на хліб, бачите? Ось отак. Раз, два. Хоча її можна і в автоклаві, ну це більше. Ми так продаємо вже скільки, не один год. Люди беруть, попривикали, взяв та їж. Все, тушонку намазав. Треба, правда, товще хліб. Ну то ладно. Пробую тушонку. Що мені напомина тушонка? Напомина моє дєтство. Чого дєтство? Вкус. От той тушонки, що раніше була в таких банках. Ну, ви поняли мене. Ще в 90-ті.
Ну от настояще, знаєш, м'ясо, ну як раніше то було. От я вам кажу, хто там, може, хто вже брав її вже неоднократно, напишіть. Напоминало воно вам, як раніше була тушонка при Совєтському Союзі. Оце отакий вкус. От те, що є, то є. Що саме вкусне із цього всього? Тушонка. Її просто можна брати, от не треба нічого, кусочок хліба і тушонка, все. І чай. Ну, сало щитником хороше, поки його їв, а зараз тушонка. Ну, я б, якщо б собі брав би, я брав би банку тушонки і банку сала щитником. Тушонку у макарони, в каші, а сало щасником на повсіднівку. Бомба, що сказати? От дійсно, тушонка як раніше була. Є, що люди, от, допустим, вони думають, тушонка, значить вона такими, ну як роблять, кусками, да, в баночку, в автоклаві і все. Я думаю, в нас буде со временем така, я думаю, вона буде, просто, ну, воно зараз просто не до цього, ну, думаю, вона буде. З автоклава тушонка буде нормальними кусками. Ну, вона ж і стоїть по-другому. Там, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, півлітрова баночка стоїть, тушонку продають 170-180 гривень. До 200 гривень півлітрова банка. А це літрове. Відро 200 гривень. Вигодні брати, не треба набиратися. Візьміть трошки, поїжте, туди-сюди, закінчилось. Опять позвонили Віки. Муха прилетіла. Позвонили Віки, і вона вам вийшла, і опять беріть та їжте. Отак, скромненько, без всяких там фанатизмів, отак ось, оце я вже поїв, пообідав. Що я зараз? Поп'ю молока із чим-небудь, і все. Да, поп'ю із чим-небудь, допустим, там з булочкою, і все. А так, оце і так і все. Багато і вінегрет. Ну, і, кстати, воно, ви як перестаєте їсти сахар, ви починаєте їсти небагато, вам не хочеться багато їсти. І у вас немає, кстати, сахар визиває чувство голода. Якщо ви не приймаєте сахар, у вас немає постійного чувства голода, особливо вечором. Ви привикнете, от ви пообідали плотно. Вам вечором практично нічого не хочеться. Ну, ви можете чаю попити там чим-небудь і все. Або з'їсти там корму, або яблуко, або там мандарину, апельсину. Ну, таке і все. Вам не хотітиметься так їсти, як зараз біля телевізора там, чи в інтернеті всі їдять, їдять, їдять. Вам цього не хотітиметься. Це я кажу вам те, що відбувало зі мною. Ну, і відбувається зараз. І оце, чого я такий, ну, як похудав. Мені було 100 плюс кілограм, зараз у мені, я не знаю, ну, було 78, 77, 79. Зараз 74? Було 74. Було і 74. Ну, я зараз не знаю, у нас ціла батарейка на весах, от чесно вам кажу. Ми вже не знаємо, неділі три, мабуть, чи місяць, не важились взагалі. Надо, кстати, витягнути батарейку і купити, щоб знати. Ну, воно вже ми і не дивимося на вес, він не інтересний. То раніше я, да, як худа, о, диви, вже віка 90 у мене там. О, 85, а воно, о, як азарт такий був. І я так остався, отакий, як я зараз є, і все. І мені не треба ні худати, ні поправлятися, ні наліво, ні направо. Отак я себе держу, і все. Коротше, отак. Що вам ще розказати? Ну, все, молоко ж я не буду при вас пити. Скільки там вік ми вже минули? 25. 25 минут. Ого, так довго їм. 25 минут.
Так що, друзяки, ото ми так поперекусили скромненько і запиваю і біжу далі трудитися. Ну, а Віка буде тут займатися своїми тушанками. І хочу в кінці відео передати привіт, бо обіцяв, що передам. Ось дивіться, що мені написав. Мої батьки слідкують за вами майже з самого початку вашого каналу. Ви їм дуже подобаєтесь. До війни тато також займався розведенням свиней та м'ясом. Після того, як розбили дім, знаходять втіху та надихаються переглядом ваших відео. Всі вуха мені прозинчали, який ви молодець. Тому хочу спробувати саме вашу продукцію. Ну, це, коротше, по продукції. І якщо з-за кордону все вийде, тобто треба за границю буде переправляти, будемо замовляти і далі. Якщо вам не складно, передайте, будь ласка, привіт у своєму відео моїм батькам. Дронов, Володимир і Тетяна. Вони будуть безмежно вдячні. Дронов, Володимир і Тетяна, по батькові не знаю, як вас, батьків, передаємо вам вітання від нашої сім'ї, від нашого каналу «Стасян Водолага». Надихайтесь, дивіться, ставте хвостики вверх. І що я вам скажу? Всього вам найкращого, всього вам самого-самого-самого мирного. І все у вас буде добре. Як би не було, все одно треба проходити і йти вперед, і не оглядуватися назад. Так що вам вітання від нас, від вашої доньки. Коротше, і вам всім спасіба, що дивились. Спасіба за перегляд. Кому що треба, дзвоніть. Пока.